Теплий осінній суботній день. Декілька десятків підлітків вирішили провести його на природі. Пішли у лісосмугу в район села Ліски. Там одна з дівчат, 14-річна Даша, вирішила прогулятись у глиб посадки із 15-річним хлопцем. Назад дівчина не повернулась. Зранку саме в лісосмузі з ознаками насилля дівчинка оголена була знайдена. Після її розтину стало відомо, що смерть наступила від механічної асфіксії, тобто удушення. Була зломана під'язична кость. Крім того, на голові знаходились множинні ссадини від можливих ударів. За версією поліції, там, у глибині лісу, хлопець пропонував Даші вступити у статевий контакт. Отримавши відмову, хлопець почав бити дівчину. За різними даними, він наніс їй декілька десятків ударів. По соціальним мережам поширювалася інформація, що вбивця намагався перерізати жертві горло гілкою. Він продовжив наносити удари ногами, а потім намагався вступити з нею в інтимний зв'язок, однак вона не рухалась, а він цього не зміг зробити. Хлопця знайшли на наступний день. Він переховувався у квартирі свого товариша. На одязі вбивці поліцейські знайшли запрані сліди крові. 15-річний хлопець вживав наркотики. На момент вбивства він був під дією так званих солей – сильнодіюча синтетична речовина. Поцупавши у вже мертвої дівчини телефон, він здав його у ломбард, а на вилучені гроші придбав ще наркотиків. Мій брат розказував, що він ізнасилував дівчину і вбив її, потім виламав череп. И потом я что-то услышал, что он пришел весь в крови на этот, ему рассказывали, на базар. А я раньше проходил с другом, и я видел, что он там на лавке какой-то порошок сигареты вставлял. Вбивці у свої 15 років уже встиг відзначитись умовним терміном за крадіжку. Жертва навпаки, тільки позитивно. У школі дівчинку характеризують як тиху та спокійну дитину. Дівчинка хороша, лідер по своєму характеру. Плохого ні о ній, ні о сім'ї ми сказати нічого не можемо. Для нас, для всіх, це трагедія, те, що відбувалося. Положительна, хороша сім'я. Мама, папа, повна сім'я. Займалися вихованням дочки. Вона єдина дочь в сім'ї, так. Да. Підтверджують це і сусіди. За їх словами, Даша навіть ні разу не була у стосунках із хлопцями. Я не бачила, я все время бачила її одну. Якщо б вона кого-то, допустим, не приводила, то б всі б бачили. Хоч не хоч, все одно ти бачиш. Місцеві жителі розповідають, дівчинка навчалась у достатньо неспокійному класі, який у 71-й школі вважався неблагополучним. Діти розвиваються, їх не влікають нічим, вони влічені самі собою. Вони вважають, що вони вже взрослі, що вони самостоятельні, їм все доступно. Вони можуть вам... Лично у мене був такий інцидент, що от цей дитина з цього В-класу мені нахамив. Он избивал вот здесь собаку, я ему сделала замечание, а он мне отвечает, иди, старая, куда тебе положено, не твое это дело. Якщо провину 15-річного хлопця буде доведено, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Вірогідно, що уже в 30 років він вийде з в'язниці. Це якщо суд вирішить дати йому максимальний термін.